Така сама ситуація, що роблять одну громаду, але є інша точка зору, яку не дослухалися. Дуже добре, будемо надіятися, що все-таки адміністрація сьогодні, як на мене, повинна почути людей громади, а не деяких представників бізнесу, які хочуть зробити із місцевого самоврядування бізнес. І я, мабуть, з усього, що сказано, найбільше, що тут припадає, це дійсно Ковалівка, Коломорське, Степне і громада із Машівського району. Це була спроможна громада і треба дати шанс.